Розділ 10 Плато Монсенжан жан У той момент, коли перед французами відкрився рів, виявила себе і замаскована батарея, 60 гармат і 13 каре почали в упор стріляти в кірасирів. Безстрашний генерал делор по військовому відсалютував англійські батареї. Вся кінна артилерія англійців галопом повернулась і стала серед каре, кірасири не мали навіть часу зупинитися. Катастрофа з дорогою у виїмці спустошила їхні ряди, але не збентежила їх. Вони належали до людей, що, зменшившись кількістю, ставали ще відважнішими. Від катастрофи потерпіла тільки колона Ватьє. Колона Делора, який ней, немов передчуваючи засідку, звелів узяти трохи ліворуч, прийшла вся. Кірасири ринули на англійські каре, кар'єром спустивши повіддя, з шаблями в зубах, з пістолетами в руках, ось яка була та атака. У битвах бувають моменти, коли дух робить людину такою твердою, що солдат обертається на статую, а тіло. Стає гранітом. Англійські батальйони, атаковані з таким шаленством, не поворухнулися. Тут почалося щось жахливе. Всі сторони англійських каре були атаковані водночас. Вони потрапили всередину якогось навіженого виру. Ця холодна піхота залишалась нечулою. Перший ряд, стоячи на одному коліні, зустрів кірасирів багнетами. Другий ряд розстрілював їх з рушниць. Тим часом артилеристи ззаду другого ряду заряджали гармати. Потім фронт каре розступався, давав дорогу залпові картечі і змикався знову. Кірасири у відповідь давили їх. Їхні рослі коні ставали диба, перестрибували через ряди, перелітали над багнетами, і справжні гіганти падали серед цих чотирьох живих мурів. Ядра робили виломи в рядах кірасирів, кірасири робили пробоїни в каре, цілі ряди людей зникали, розчавлені кіньми. Багнети вгрузали в черева цих кентаврів, звідти потворність ран небачена, може, в інших боях. Зім'яті цією скаженою кавалерією. Каре змикались, але не відступали. Маючи невичерпні запаси картечі. Вони стріляли в саму середину рядів нападників. Картина цього бою була жахлива. Ці каре не були більше батальйонами то були кратери, ці кірасири не були більше кавалерією то була буря, кожне каре являло собою вулкан, атакований хмарою. Лава билася з блискавкою. Крайнє з правого боку каре бувши в найбільшій небезпеці. Було майже знищене після перших жнатисків. Складалося воно з 75-го полку шотландських верховинців. Поки люди нищили один одних, дудар у центрі каре, глибоко байдужий до всього, спустивши вниз зажурені очі, повні відбитків озер та лісів, сидів на барабані з дудкою в руках і грав мелодії своїх гір. Ці шотландці помирали. Думаючи про Лотіан, як помирали греки, згадуючи про Аргос. Шабля одного з кірасирів, одрубавши геді дудку разом з рукою, що тримала її, спинила співи, убивши співця. Порівняно нечисленні кірасири, ослаблені ще катастрофою з ровом, мали тут проти себе майже всю англійську армію, але кількість їх збільшувалася тим, що кожен був вартий десятьох. І все ж таки кілька ганноверських батальйонів посунулися назад. Побачивши це, Велінгтон подумав про свою кавалерію. Якби Наполеон у той самий момент подумав про свою піхоту, він виграв би бій. Ця забутливість була його великою, фатальною помилкою. Раптом кірасири, атакуючи, відчули, що атакують і їх. За їхніми спинами була англійська кавалерія. Перед ними каре, ззаду них Сомерсет. А Сомерсет це означало 1400 гвардійських драгунів. Праворуч від Сомерсета був Дорнберг зі своєю легкою німецькою кавалерією, ліворуч Тріп з бельгійськими карабінерами. Атаковані з флангів та з фронту, маючи позад себе піхоту з кавалерією, кірасири мусили відбивати напад з усіх чотирьох боків. Та що це для них? Вони ж були вихор, хоробрість їхня стала невимовною. До того ж в тилу у них була батарея, яка стріляла безупинно, тільки тому і могли бути пораненими в спини ці люди. Одна з їхніх кірас, пробита в лопатку картечу, зберігається в колекції музею Ватерло. Для таких французів потрібні були принаймні такі самі англійці. Це не була сутичка то була хмара, шаленство, запаморочливий порив відважних душ, ураган шабель блискавок. За мить з 1400 гвардійських драгунів стало тільки 800. фулер, їхній підполковник, був убитий. На підмогу прибув Нейс Уланами та стрільцями Лефевра Денуета. Плато Монсенжан було здобуте, втрачене, здобуте знову. Кірасири відривались від кавалерії, щоб знову кинутись на піхоту. Або, краще сказати, в усі ці страшні колотнечі кожен хапав іншого за комір і не пускав його. Каре все ще трималося. Відбулося 12 атак. Половина кірасирів залишалася на плато. Ця боротьба тривала дві години. Вона дуже похитнула англійську армію. Безсумнівно, якби перший удар їх не був послаблений катастрофою на огенській дорозі, Кірасири збили б ворожий центр і вирішили б перемогу. Ця незвичайна кавалерія вразила Клінтона, який бачив талаверу і бадахос. На три чверті переможений Велінгтон, як справжній герой, усе ж таки захоплювався нею. Чудово. казав він півголосом. Кірасири знищили сім каре з тринадцяти, взяли або заклепали шістдесят гармат і відібрали в англійських полків шість прапорів, які три кірасири і три гвардійські стрільці відвезли імператорові на ферму Бель Альянс. Становище Велінгтона погіршало ця незвичайна битва скидалась на поєдинок між двома завзятими пораненими, які борючись і опинаючись, сходять обоє кров'ю. Хто з них упаде перший? Боротьба за Плато продовжувалася. До якого місця дійшли кірасири? Цього ніхто не міг би сказати. Певно, лише те, що наступного після цієї битви дня одного мертвого кірасира з конем знайшли в селі Монсенжан, там, де перехрещуються чотири дороги на Нівель, на Женап, на Лягюльп і Брюссель. Цей кірасир пробився крізь англійські лінії. Один з тих, що знайшли його труп, ще й досі живе в тому селі. Звуть його Дегас тоді йому було 18 років. Веллінгтон відчував, що починає програвати. Криза була близька. Кірасири не досягли свого в тому розумінні, що не прорвали ворожого центра. Плато належало всім, і не належало нікому. Але більша частина його залишалася в руках англійців. У Веллінгтона було село та верхня рівнина, у неї тільки гребінь та схил, обидві сторони неначе приросли до цього зловісного ґрунту. Знесилення англійської армії здавалося, проте, неминучим криваві втрати її були жахливі, Кемпт на лівому фланзі вимагав підмоги Немає людини зайвої. Відповів Велінгтон, нехай помирає. Майже в ту саму хвилину оригінальна схожість, яка змальовує знеможення обох армій. Ней просив у Наполеона піхоти. А Наполеон закричав Піхоти? Де я візьму її для нього? Чи не хоче він, щоб я сам зробив її? А втім, англійська армія потерпіла більше. Шалені наскоки цих велетенських ескадронів у залізних панцирах і сталевими грудьми. Зім'яли піхоту. Кілька чоловік навколо прапора вказувало місце цілого полку, деякими батальйонами командували тільки капітан або лейтенант. Дивізія Олтена, що зазнала таких втрат під Гесентом, була майже цілком знищена. Безстрашні бельгійці бригади Ван Клюза встиляли своїми тілами поля вздовж нівельського шляху. Не залишалося майже нічого від тих голландських гренадерів. Які в 1811 році в Іспанії, приєднавшись до французів, билися з Велінгтоном, а в 1815 році у спілці з англійцями билися з Наполеоном? Значні втрати були серед офіцерів лордові Юксбріджу, який на другий день звелів поховати свою ногу, було розтрощено коліно. Якщо з боку французів під час цієї атаки кірасирів вийшов із строю Делор. Ларітьє, Кольбер, Дно, Травер і Бланкар, то в англійців Олтен був поранений, Барн був поранений, Делансей убитий, Ван Мерен убитий, Омптеда убитий, весь штаб Велінгтона постраждав, і в цій кривавій рівновазі Англія потерпала більше. Другий піхотний гвардійський полк утратив п'ять підполковників, чотирьох капітанів. І Трьох прапорщиків. Перший батальйон 30-го піхотного полку втратив 24 офіцери і 120 солдат. В 79-му гірському полку було поранено 24 офіцери та вбито 18 офіцерів і 450 солдатів. Цілий полк ганноверських гусарів Кумберленда, на чолі зі своїм полковником Гейком, якого згодом судили і розжалували, повернув назад перед цією колотнечею. І кинувся тікати в Суанський ліс, сіючи паніку аж до Брюсселя. Тягловий транспорт, обозні повозки, цілі обози, повні поранених фури, побачивши, що французи посуваються вперед і наближаються до лісу, помчали туди й собі. Голландці, яких рубала шаблями французька кіннота, кричали Рятуйте. Від веркуку до Гренендейля, як розповідають живі ще й тепер свідки. На відстані щось із два льє в напрямку до Брюсселя скупчились утікачі. Паніка тут була така, що охопила навіть принца Конде в маліні, і Луї в Генті. За винятком слабкого резерву, вишикованого ешелонами позаду польового лазарету на фермі Монсен Жан і бригад Вів'єна та Ванделера на крайньому лівому фланзі, у Велінгтона не було вже кавалерії. Цілі батареї гармат лежали на землі, скинуті з лафетів. Ці факти визнає Сіборн, а Прінгл, перебільшуючи поразку, доходить до того, що, каже, ніби англо-голландська армія зменшилась до 34 тисяч чоловік. Залізний герцог залишався спокійним, але губи його стали мертвенно бліді. Англійський комісар Вінсент, іспанський комісар Алава. Що під час бою перебували в штабі Велінгтона, гадали, що герцог розбитий. О п'ятій годині Велінгтон вийняв свій годинник і чули, як він прошепотів похмурі слова Блюхер або ніч. Саме в цю мить на далеких горбах з боку фрішмона заіскрила лінія багнетів. Тут, у цій велетенській драмі, стався перелом. Розділ одинадцятий Поганий провідник у Наполеона. Добрий у Білова відома трагічна помилка Наполеона. Замість очікуваного груші прибув блюхер, смерть замість життя у долі бувають такі повороти. Дожидаєш трона світу, а помічаєш острів Святої Ялени. Якби маленький пастух, що був провідником бюлова, помічника Блюхера, порадив йому вийти з лісу вище від фрішмона, а не нижче від Плансенуа, то XIX сторіччя виглядало б, може, по іншому. Наполеон виграв би бій під ватерло. Всяким іншим шляхом, крім шляху нижче Плансенуа, пруська армія вийшла б дорогу. Який не могла перейти артилерія, і блюхер не прибув би. Прийде він на годину пізніше, заявляє пруський генерал Мюфлінг. Блюхер не застав би вже Велінгтона, і бій був би програний. Як бачимо, час прибути Блюхерові настав. Він і так дуже запізнився він стояв бівуаком у Діон Лемоні і вирушив звідти на світанку. Але дороги були непрохідні. І його дивізії загрузали в грязі. Вибої не були такі глибокі, що колеса гармат загрузали до маточин. Крім того, йому довелось проходити через діль вузьким ваврським мостом, французи підпалили вулицю, що вела до мосту. Зарядні ящики та артилерійські фургони не могли їхати між двома рядами охоплених вогнем будинків, і мусили чекати, поки пожежу погасили. О півдні авангард Білова не дійшов ще до шапель Сен Ламбер. Розпочатана дві години раніше, битва закінчилася б на четверту, і Блюхер вийшов би на поле бою, здобуте наполеоном. Такі ці незмірні випадковості, пропорційні до безкраю, що не дається нам до рук. Від самого полудня. Імператор перший почав помічати в свою підзорну трубу щось на обрії, і це щось притягло до себе його увагу. Я бачу там якусь хмарку, що здається мені військом. сказав він, а потім спитав у герцога далмацького Сульд, що бачите ви в напрямі Шапель Сен Ламбера? Маршал подивився туди в свою трубу і відповів Три-чотири тисячі чоловік сір. Це, очевидно, груші. Всі підзорні труби розглядали вказану імператором Хмару. Дехто казав Це колони на привалі. Більшість говорили Це дерева. Факт той, що Хмара не рухалася. Імператор послав на розвідку до того пункту дивізіон легкої кавалерії домона. Білов і справді не рухався. Його авангард був надто слабкий. І не міг нічого зробити. Він мусив дожидати підходу головних сил армії і мав наказ зосередитись перше ніж вступити в лінію вогню. Але о сьомій годині, бачачи небезпечне становище Велінгтона, Блюхер звелів білову йти в атаку і сказав славетну фразу Треба дати англійській армії звести дух. Незабаром дивізії Лостіна, Гіллера, Гаке і Рісселя. Розгорнулися перед корпусом лобау. Кавалерія принца Вільгельма Пруського виступила з Паризького лісу. План Сенуа палав, і дощ Пруських ядер почав падати навіть на ряди гвардії, що стояла в резерві позаду Наполеона. Розділ 12. Гвардія. Про кінець бою знають прийшла третя армія, бій роздрібнився, 86 гармат загриміли водночас. Разом з біловим з'явився Пірг перший. Кавалерію цітена повів сам бюлов, французів відтіснили, марконьє змили з огенського плато, дюрюта вибили з Паплота. Донзло і Кіо відступали. Лобо оточили. Наші полки, що не мали ніяких укріплень, мусили смерком розпочати новий бій. Вся англійська лінія перейшла в наступ і просунулася вперед. У французькій армії зроблені гігантські прориви. Англійська і пруська картеч допомагали одна одній, нищачи французів із фронту, із флангів, і під час цієї страшної руйнації в бій вступила гвардія. Почуваючи, що йде вмирати, вона кричала Хай живе імператор. Історія не знає нічого зворушливішого, ніж ця агонія, яка виявлялась у привітаннях Небо весь день було вкрите хмарами. Раптом в цей самий момент була восьма година вечора, хмари на обрії розійшлися, і крізь берести на нівельській дорозі прозирнуло велике, зловісне, червоне сонце на заході. Під австерліцем бачили, як воно сходило. При завершенні бою кожним батальйоном гвардії командував генерал Фріан, Мішель, Роге, Гарле, Мале. Поредимо Шван були там. Коли в тумані цієї колотнечі показались високі шапки з орлами гвардійських гранадерів, симетрично вишикуваних, спокійних та величних, ворог відчув пошану до Франції. Подумали, що на поле бою вступають двадцять перемог з розпростертими крилами, і переможці, вважаючи себе за переможених, відступили. Але Велінгтон крикнув Вперед, гвардійці, і цільтесь правильно. Полк червоних англійських гвардійців, що лежав за живоплотом, устав. Хмара картечі пробила французький трикольоровий прапор, який має серед інших орлів. Усі кинулися вперед, і почалась страшна різанина. Імператорська гвардія відчула в темряві відступ французької армії і початок втечі. Вона почула Рятуйтесь, хто може. Замість хай живе імператор. І коли позад неї люди кидалися в розтіч, вона продовжувала наступати з кожним новим кроком більше розстрілювана і втрачаючи більше людей, що падали мертвими. Серед неї ніхто не вагався і ніхто не боявся, кожен солдат у ній був таким же героєм, як і всякий генерал, при цьому самогубстві не було нічого відсутнього. Ней, не тямлячись, великий величчю згоди померти, підставляв себе під всі удари у цьому вихорі, під ним убили п'ятого коня, спітнілий з полум'ям в очах, піною на губах, в розтебнутому мундирі, з еполетою напіввідрубаною ударом шаблі кінного гвардійця, із звіздою орла, погнутою кулею, закривавлений, забризканий гряздю, прекрасний з переламаною шаблею в руці. Він казав Подивіться, як умирає на полі бою маршал Франції. Даремно, він не вмер. Він був похмурий і роздратований. Друге Дарелонові він кинув запитання Хіба ти не дозволяєш убити тебе? Під гуркіт усієї армії, що знищувала цю жменьку людей, він кричав: Та для мене, значить, нема нічого. О, як хотів би я, щоб усі ці англійські ядра влучили в мене. Тобі судилося загинути від французьких куль безталанний. Розділ тринадцятий, катастрофа. Картина втечі в талу гвардії була скорботна. Армія раптом ураз подалася назад на всіх пунктах від гугмона, від гесента, від паплота, від плансенуа. Після крику зрада пролунав крик Рятуйся, хто може. Армія, яка розбігається, подібна до відлиги, все подається, розтріскується, тріщить, завалюється, падає. Стикається одне з одним, поспішає, мчить. Неймовірний розклад. Ней узяв в когось коня, скочив на нього і без капелюха, без орденської стрічки, без шпаги, став на Брюссельському шосе, зупиняючи водночас і англійців, і французів. Він намагається затримати армію, він кличе її назад, лає її, хапається за втікачів. Він нестямний. Солдати тікають від нього з вигуками Хай живе маршал Ней!». Два полки Дюрюта, перелякані, метушаться між шаблями уланів і рушницями бригад Кемпта, Берста, Пака і Ріланда. Найгірше в сутичці це втеча. Щоб утекти, друзі вбивають один одного, ескадрони і батальйони розбиваються одні об одних і розсипаються. Це колосальна лінія бою. Поток захопив Лабо на одному фланзі, і Рейля на другому. Наполеон марно перетинає шлях решткам гвардії. Марно витрачає він останнє зусилля своїх ескадронів. Кіо відступає перед Вів'єном, Келлерман перед Вандалером. Лобо перед Бюловим, Моран перед Пірхом, Домон і Себервік перед принцом Вільгельмом Пруським. Гійо, що водив атаку ескадрона імператора, падає під ноги англійських драгунів. Наполеон галопом мчить уздовж рядів утікачів, умовляє їх, настоює, загрожує, благає. Уста, які ранком іще гукали Хай живе імператор. мовчать. Навряд чи його впізнають навіть. Свіжа, щойно прибула Пруська кавалерія, січе шаблями, рубає, коле, вбиває. І винищує. Запряги коней кидаються в усі боки. Артилерія тікає. Обозні солдати випрягають коней з снарядних ящиків, щоб рятуватися на них самим. Перекинуті колесами вгору фургони захаращують дорогу і спричиняються до масових убивств. Люди й коні душать та тиснуть одні одних, топчуть і живих, і мертвих, руки працюють безтямно. Збезумілий натовп заливає стежки, шляхи, мости, рівнини, горби, долини, ліси, переповнені сорока тисячами людей. Крики, розпач, солдати кидають в та ранці й рушниці і прокладають собі шлях ударами шаблі. Нема вже більше товаришів, нема вже більше офіцерів, нема вже більше генералів, скрізь невимовний страх. Цітен рубає шаблею Францію як хоче. Леви стали козулями. Така була та втеча. В Жанапі зробили спробу повернутися назад обличчям до ворога, зупинитися. Лобо зібрав триста чоловік, забарикадувались біля входу до села, але при першому ж залпі пруської картечі все знову кинулося в розтіч. і лобо було взято в полон. Сліди від картечі ще й досі видно на виступі даху цегляної халупи з правого боку шляху, на відстані кількох хвилин ходи від Жанапа. Прусаки кинулися в женап, безсумнівно розлючені такою легкою перемогою. Переслідування було потворне. Блюхер дав наказ вигублювати все. Роге перший подав страшний приклад. Загрожуючи смертю кожному французькому гренадерові, який не приведе до нього полоненого прусака. Блюхер перевершив роге. Генерал молодої гвардії Дюгем, притиснутий до воріт заїзду в Женапі, віддав свою шпагу гусарові смерті, який узяв шпагу і вбив полоненого. Перемога закінчилась убивством переможених. Засудимо це, як історик. Старий блюхер збезчестив себе. Ця хижа жорстокість довершила нещастя. Втікачі в розпалі проминули Жанаб, проминули катер бра, проманули гослі, проминули фран, проманули Шарль Руа, проминули Тюен і зупинились тільки на кордоні. І хто ж це втікав так? Велика армія. Невже ця замороченість, ця паніка, ця загибель найбільшої, що будь-коли дивувала історію відваги, не мають причин? Ні. Над ватерло лягає тінь велетенської десниці. То фатальний день. Дала його понад людська сила, звідси схиляння настраханих голів, звідси здача своїх шпаг усіма цими великими душами. Ті, що перемогли Європу, пали вражені самі, не маючи нічого більше ні сказати, ні зробити, відчуваючи в темряві присутність чогось жахливого. Хок Ерат інфатіс. Так написано у книзі Долі. В той день перспективи роду людського змінилися. Ватерло це завіси на дверях до XIX сторіччя. Для того, щоб зійшло на трон велике сторіччя, необхідне було зникнення великої людини хтось, кому не заперечують, узяв виконання цього на себе. Паніка героїв зрозуміла у бою при ватерло була не тільки хмара, а був метеор. Там пройшов бог. Коли надходила ніч у полі, поблизу Женапа, Бернар і Бертран схопили за полу сюртука і зупинили якогось похмурого, замисленого, зловісного на вигляд чоловіка, який, принесений сюди потоком утікачів, тільки но зліз свого коня, затиснув у руці повіддя і з блудним поглядом повертався до ватерло. То був наполеон. Який все ще намагався йти вперед, колосальний сновида, мрія якого не здійснилась. Розділ 14. останнє каре. Декілька каре, недвижні в потоці втечі, немов скелі в текучій воді, трималися допізна. Наближалася ніч і з нею смерть. Вони чекали цього подвійного мороку, і непохитні дозволяли йому огорнути їх. Кожен полк, ізольований від інших і не маючи більше зв'язку з розірваною армією, помирав окремо. Для цієї останньої справи. Одні зайняли позиції на висотах Росома, інші на рівнині Монсенжан, там покинуті, переможені, страшні, жахливо конали ці похмурі каре. В них умирали Ульм, Баграм і Єна Фрідланд. Смерком щось о дев'ятій вечора під плато Монсенжан залишалося ще одне каре. У похмурій долині, під схилом, яким піднялися кірасири, і який тепер був укритий масами англійців, під перехресним вогнем переможної ворожої артилерії, під страшним дощем снарядів, боролося одне каре, командував їм якийсь непомітний офіцер, камброн на ім'я. Після кожного залпу каре меншало, але зараз же відповідало воно відповідало рушничними пострілами на картеч. І поступово стягувало свої чотири стіни, задихані втікачі, зупиняючись іноді, чули здаля, в темряві цей грім, який ставав дедалі тихішим. Коли від цього легіону залишалася тільки жменька людей, коли їхній прапор став просто лахміттям, коли їхні рушниці, для яких не було вже куль, обернулись на палиці, коли купа трупів стала ще більшою, ніж група живих. Переможців охопив якийсь священний жах перед цими величними умираючими воїнами, і англійська артилерія, зводячи дух, замовчала То була ніби відстрочка. Навколо бійців, немов носилися привиди, силуети людей верхи на конях, чорні профілі гармат, крізь колеса та лафети проглядало білясте небо, колосальна голова смерті. Яку герої завжди бачать у диму бою, наближалася і дивилася на них. У присмерку вони чули, як заряджають гармати. Запалені гноти, подібні до очей тигра, утворювали коло круг їхніх голів. Всі фаєрверки англійських батарей підійшли до своїх гармат, і зворушений англійський генерал Колвіл кажуть одні, Мейтленд, кажуть другі. Затримуючи останню хвилину, що нависла над головами цих людей, закричав їм Здавайтесь, хоробрі французи! «Мехт! лайно! відповів Камброн.